Доброго дня, в ефірі огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Ситуація на південному сході України загострюється. Російські війська йдуть у наступ. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, з тих повідомлень, які надходили упродовж минулих 12 годин, радник міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряк повідомив про те, що Росія розпочала вторгнення на територію України. Одразу ж відреагували західні лідери. Повідомлення з Донбасу свідчить, що Росія веде прямий контрнаступ у Донецькій та Луганській областях. Про це заявила речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Джен Псакі. Канцлер Німеччини Ангела Меркель зажадала від Росії пояснень щодо присутності російських військ на території України. Про це канцлер заявила під час телефонної розмови з президентом Росії Володимиром Путіним. Упродовж доби з'являлася інформація про те, де російські війська розпочали вторгнення на територію України. Йдеться про Маріуполь, а також про Новоазовськ. Сьогодні Арсеній Яценюк написав в своєму твіттері: Російська Федерація суттєво наростила військову присутність на території України. В цих умовах слід невідкладно скликати надзвичайне засідання Ради безпеки ООН. Путін цілеспрямовано розпочав війну в Європі. Це знає весь світ. Це приховати неможливо. Зараз від світу потрібні дієві і ефективні кроки, написав Арсеній Яценюк в своєму твіттері. Нагадаю, що 26 серпня Володимир Путін та Петро Порошенко зустрічалися у Мінську. Тоді президент Росії заявив про те, що російських військ на території України немає. Хоча днем раніше колона російської бронетехніки була розбита біля Новоазовська, а 10 російських десантників потрапили в полон до української армії. Одначе Володимир Путін такі дії російських десантників пояснив тим, що, мовляв, російські десантники заблокали і перетнули випадково російсько-український кордон. Така ж версія була і в російського міністерства оборони. Зоряна Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, пише на своїй сторінці в Фейсбук: «Війна. Міжнародна терористична організація «Кремль» продовжує свою криваву вакханалію і атаку збройними силами Російської Федерації території нашої суверенної держави. Без сумнівів, ми переживаємо найтрагічніші і водночас найвеличніші дні у новітній історії України. Народжується нова Україна, країна сучасних героїв. У такий час, як ніколи, розумієш, наскільки важко дістається нам наша справжня свобода та незалежність», написав Зоряна Шкіряк на своїй сторінці у Фейсбук. Джефрі Пайет, це посол Сполучених Штатів Америки в Україні, пише в твіттері: «Танків, бронетехніки, артилерії і реактивних систем залпового вогню, які поставляються Росією, недостатньо, щоб перемогти Збройні сили України. Отже, тепер більша кількість російських військ безпосередньо залучена у військових діях на території України. Росія направила новітні системи ППО, включаючи «Панцер» С-1 на схід України, і тепер безпосередньо залучена в військових діях», написав Джефрі Пайет в своєму твіттері. Ну і Андрій Якименко пише, посилаючись на свого товариша, який нині перебуває у Маріуполі: «Щойно, 7:30 ранку, 28 серпня 2014 року, розмовляю телефоном з двоюрідним братом з Маріуполя. Як там у вас? Фейсбук кричить, що російські танки у 20 кілометрах від Маріуполя. Питаю, брат Сергій відповідає: усе спокійно, діти з вечора гралися в пісочницях, міський транспорт їздить, паніки ніякої немає. Кілька днів тому була паніка, люди закуповували харчі, на автозаправках були кілометрові черги за бензином. Я сам олив до машини 110 літрів бензину. Так, була паніка, а тепер усе спокійно. Я сам на заводі зараз на роботі. Ми, звісно, не знаємо, що там робиться за містом, але ті, хто зі східних сіл і містечок від Маріуполя живуть і працюють на маріупольських заводах, їздять на роботу, нічого страшного не розказують, усе буденно і спокійно. Щоправда, багато наших блокпостів на виїздах з міста, але всі сприймають це з розумінням», цитує Андрій Якименко свого товариша, вірніше, не товариша, а двоюрідного брата, який нині проживає у Маріуполі. Ігор Луценко, депутат Київради та громадський діяч, пише: «Україна почне воювати по-справжньому не раніше, ніж війна наблизиться до Києва.
До того мало шансів на воєнний стан. Офіційне звернення по військову допомогу до Сполучених Штатів Америки та інші давно необхідні речі. Політична доцільність домінуватиме над воєнною. І справа не тільки у політичних лідерах, справа у готовності народу тут вплинути на головнокомандуючого. Поки фронт далеко, є тисячі репостів, але максимум сотні людей виходять на вулиці, написав Ігор Луценко на своїй сторінці у Фейсбуці. Письменники та видавці-брати Капранови пишуть, Путін шукав привід для введення регулярних військ, не знайшов і ввів їх без приводу. Тарас Шамайда пише, отже, Путін стомився шукати приводів для масштабного вторгнення, і російська армія розпочала наступ на Донбасі без жодних приводів. Зрештою, цинічна політика умиротворення агресора, до якої вдався Захід, замість реальної допомоги Україні, дала Путлєру чіткий сигнал. Можна наступати. Негідники в Берліні, Парижі і Брюсселі лише висловлюють глибоку стурбованість і закличуть обидві сторони шукати згоди. Це справжня війна Росії проти України. І заперечувати цього не можуть навіть європейські умиротворювачі, які не добачили прямого вторгнення росіян з 27 лютого і вірили байкам про Луганську Народну Республіку та Донецьку Народну Республіку. Юрій Романенко, політолог, пише на своїй сторінці в Фейсбук про те, що Путін піднімає ставки, щоб знайти потрібне рішення. Європа безвольна і труслива. Соединенные Штаты Америки выгодно, чтобы Соединенным Штатам Америки выгодно, чтобы Путин влазил глубоко в Украину. Чем глубже влезет, тем быстрее утонет. Порошенко отвечать нечем, потому что нужно было реорганизовывать армию и государство, а не делать видимость. Поэтому Порошенко потеряет власть еще быстрее, чем Янукович. Но сначала он подпишет Минский хасавюрт. По скриптум. Точку в этом всем поставит простой украинский Вася, когда водрузит над Кремлем украинский флаг, вважає Юрій Романенко. Максим Колеба пише, що робити Заходу для того, щоб Путін заспокоївся? Сумно, але факт. Відкривати другий фронт. Інакше ніяк. А нам щовечора молитись, щоб дожити до ранку, а потім до вечора і боротись. Думаю, загальна мобілізація скоро може початися. І тоді ми всі туди. Так, можливо, це панічні прояви. Звиняйте, таке життя в нас. Все буде добре, це точно. Бажаю тільки всім нам до цього дожити, пише Максим Колеба. Ну і про події біля Міністерства оборони України. Нагадаю, що туди прийшли пікетувальники і вимагають надати добровольчим загонам, батальйонам, які знаходяться на сході України, важку техніку і допомогти їм вийти з оточення, зокрема, з міста Іловайськ. Семен Семенченко, це командир батальйону «Донбас», неодноразово публічно звертався упродовж останніх кількох днів і до Петра Порошенка, і до командування АТО з вимогою надати допомогу тим батальйонам, які знаходяться зараз в оточенні в Іловайську. На своїй сторінці в Фейсбук Семен Семенченко пише, Іловайськ, по інформації із двох істочників, комбат Дніпра і замкомбата Донбаса, никакой помощи пока не пришло. Сейчас по городу ездят два российских танка и работают по нашим. Ребята держатся молодцом. Усталость сказывается. На боевой дух на высоте. У Донбасса сегодня трое раненых. Макс Левін, це наш колега-фотокореспондент, який знаходиться в Іловайську, пише, друзі, дякую вам за підтримку наших батальйонів, які зараз в Іловайську, але давайте без істерик, діяти конструктивно. Ми, як журналісти, знаходимося тут з нашими бійцями, підтримуємо інформаційно. Це наш сектор відповідальності. Хлопці воюють, окопуються, стиснувши зуби, тримаються. Проблеми з водою, їжею, електрикою, але це все вирішується. По нам працюють гради, урагани. 15 хвилин назад був смерч. Це їх сектор відповідальності. Але нам потрібна підтримка. Конкретно, військовий з бронетехнікою, важким озброєнням. Ви хочете допомогти? Примусити Міністерство оборони, керівництво АТО надати нам підкріплення і допомогти хлопцям, які воюють за Україну. Ваш сектор відповідальності. Тим, хто лишився в Києві за межами АТО. Яким чином і методами ви це зробите? Ваш вибір, пише Макс Левін. Юлія Тищенко пише на своїй сторінці у Фейсбук про вторгнення. Насправді воно почалося ще 1 березня, пише Юлія Тищенко. Крим, ЄС, де і інші значною мірою валяли дурочку. Санкції, рівні,
під рівні, під санкції протягом місяців задобрювання агресора призвело до подій на Сході і багатьох смертей українців. Тільки б воно ліцо не потеряло. Через добу після квазі-перемовин широкомасштабне продовження інвазії. Нові жахливі жертви, ін'єкції війни, зомбі в Російській Федерації не договороспроможні зараз, а тут знову про міфічні політичні методи, ООН і блакитні каски на кордоні. В Україні ж воно не зупиниться, написала Юлія Тищенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Алекс Мирошниченко пише: «Интересно, люди, требующие разрыва дипотношений с Россией, понимают, что на следующий день с лица земли исчезнут как минимум Харьков и Чернигов, а может и Киев», пише Алекс Мирошниченко. Колишній міністр оборони України, а нині народний депутат України Анатолій Гриценко пише в своєму твіттері: «Ключова проблема зараз – мир. Треба докласти всіх зусиль, щоб зупинити війну. Якщо для цього треба буде відкласти вибори, то їх треба буде відкласти». Олександр Данилюк, радник міністра оборони України, пише: «Друзі, без переобрання цього парламенту ми не виграємо війну. Саме тому Путін і пішов на пряме вторгнення, не маючи інших можливостей зупинити цей процес». Ну, нагадаю, що у разі, якщо Україна проголосить, вірніше, президент України проголосить воєнний стан, а Рада національної безпеки і оборони підтримує разом із Верховною Радою України, то на території України упродовж дії воєнного стану не можуть відбуватися парламентські вибори. Олександр Бригинець, народний депутат України, пише у своєму Фейсбуці з приводу цього: «Що хоче Путін, коли саме зараз починає посилювати агресію? Однозначно хоче, щоб був введений військовий стан і було збережено цю Верховну Раду. Йому вкрай потрібно мати в парламенті 200 депутатів, які є його п'ятою колоною. Нові вибори різко скоротять цю колону. Залишиться з 50 пропутінців», вважає Олександр Бригинець. Історик Володимир В'ятрович пише: «Війна і вибори – поняття важкосумісні, навіть протилежні. Перше – прагнення силою розв'язати політичний конфлікт. Другі пропонують як інструмент мирне голосування. В українській ситуації війна стала несподіваною, страшною і непотрібною на спадщиною Януковича. Вибори, навпаки, це те, чого ми прагнули після його падіння для повного перезавантаження країни. Краще війну і вибори не поєднувати. Саме тому на час військових дій у деяких країнах не проводять навіть чергових виборів. Але в нашій ситуації вибори є важливим елементом переможного завершення війни, адже значна частина існуючого парламенту – небезпечна п'ята колона, яка в тилу працює проти України. Остаточно перемогти Росію та її терористів на Сході зможе тільки справді демократична країна, яка неможлива, поки в парламенті голосують політики, які остаточно скомпрометували себе прийняттям диктаторських законів», вважає Володимир В'ятрович. Ну, так вже склалося, що сьогодні в Україні саме і розпочалася парламентська кампанія. Нагадаю, що дочасні вибори до Верховної Ради мають відбутися 26 жовтня. Ольга Лень пише про реакцію українського керівництва та й загалом офіційних осіб України на вторгнення російських військ. «Мені здається, що хтось забув, що зазвичай це звернення починається так: сьогодні без оголошення війни війська перетнули кордон». Тобто нашому президентові і міністрові оборони не треба чекати, доки Путін визнає, що його війська на території України, щоб повідомити про це світ і власний народ, пише шеф-редактор інтернет-видання News.ru Ольга Лень. Ну, і я спостерігав за тим, що пишуть в російських соцмережах. Звичайно, в російських соцмережах не так багато пишуть про російське вторгнення на українську територію, а Рустем Адагамов навіть ставить під знак питання, чи насправді це є вторгненням. Понятно, що Росія оказує матеріальну і іну допомогу бойовикам Донецької Народної Республіки, но пряме вторження армії на територію України поки нічим не підтверджено, пише Рустем Адагамов. Ну, подібні коментарі з'являються і на сторінках і інших відомих російських блогерів. Ось така благосфера була на цю хвилину. Більше вже вам розкажу о 16:00 у черговому огляді благосфери. Бажаю вам мирного та гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!